Ламікон, дармгель обирай, скажи грибку прощавай. Отже, в нашій студії Валерій Клочок, керівник Центру громадянської аналітики «Вежа». Почнемо з саміту країн Великої Сімки, який прийматиме Італія. Скажіть, взагалі, от в цьому саміті і те, що це приймає Італія, є якась особлива чи підкреслена роль приймаючої сторони? Це на щось впливає? Ну, як на мене, поки що ні на що. Єдине, що мені зараз впадає в око, це кількість міжнародних заходів, які проходять в Європі, які є такою собі базою для підготовки саміту миру. І дуже добре, що це відбувається. І, звісно, що присутність високопосадовців рівня там, президента Сполучених Штатів Америки в Європі сьогодні дає сподівання, надії мені особисто, що історія із самітом миру буде виглядати максимально для нас ефективно. Ми буквально минулого разу з вами спілкувалися про це. І добре, що Байден був і в Нормандії, Франції, і добре, що Берлін приймає сьогодні президента нашої делегації, говорить багато потрібних нам речей. І поки що повідомлення не зовсім рівні, скажу так, що стосується, наприклад, і наших там переговорних позицій з Європою щодо вступу до ЄС, але менше з тим процес рухається. Це найголовніше, що це є. А критерії ефективності, які можуть бути, тому що була от новина, яка збурила багатьох про те, що на саміті миру не буде обговорюватися питання виведення російських військ з України. Ми з колегами буквально минулої п'ятниці детально проговорювали саме порядок денний саміту і аналізували те, скільки країн може бути, яке може бути представництво, чому лише три питання. Бо це якраз... Давайте нагадаємо нашим глядачам, що це три питання: це продуктова безпека, це звільнення полонених і цивільних, депортованих дітей, і енергетична безпека. Енергетична і ядерна. Ну, дехто з моїх колег говорить, що це, мовляв, чотири питання. Ну, в принципі, можна розділяти на чотири-три. А що це власне означає? Це ті питання, по яких на сьогоднішній день країни світу максимально готові доходити до якогось консенсусного рішення. От щоб ми зрозуміли. Але є один такий ще цікавий нюанс. Якщо брати ще одне як питання, яке просували китайці, яких поки що там ми не плануємо бачити, хоча все, що може статися, маємо трішки часу, вони говорили в тому числі про продовольчу безпеку. Продовольча безпека у Чорноморському регіоні, але примітно, що, до прикладу, це питання вони виключили із якоїсь спільної вже декларації з бразильцями. Вони розуміють, що сьогодні обговорювати це не потрібно через те, що це працює саме, без росіян. Тому низка інших питань може бути, в моєму розумінні, теоретично такими, що вони не потребуватимуть загального обговорення на саміті, будуть більш важливі речі. Але справа в тому, що навіть по цих чотирьох питаннях, якщо брати до уваги, то є чимало болючих, до прикладу, обмін полоненими і повернення депортованих дітей для Росії. Реально болючих. Путін зробив заяву з цього приводу, коли спілкувався із зарубіжними журналістами в Санкт-Петербурзі, у цьому бізнес-центрі Газпромовському. Він там говорив, скільки вони мають полонених українців і скільки їхніх в Україні. І це для нього була болюча. Він назвав якісь неспідставні цифри, наскільки за його даними і росіян. Але більше. За підсумками саміту, у випадку погодження декларації, ми вірніше за все, що вона буде погоджена, оскільки питання виносяться, як на мене, наперед узгоджені, йому доведеться давати відповідь. І в тому числі, можливо, навіть ті ж самі Саудівські Аравії, присутність якої поки що під питанням, але яка активно долучається до обміну полоненими, повернення дітей, і які активно співпрацюють з росіянами в нафтовій сфері. Тому що тут дуже пряма кореляція, серйозна залежність, і Путін це розуміє, що важелі тиску на нього є, і тому, звісно, мені особисто хотілося б, аби всі 10 питань там обговорились, безумовно, це дуже важливо. Ви маєте на увазі 10 пунктів нашого плану миру? Так, звичайно, але оскільки там хоча б 3 на сьогоднішній день, то це також немало. І, в принципі, у випадку погодження якоїсь декларації, вона точно буде погоджена, і створення робочих груп, які працюватимуть по окремих напрямках уже в окремих країнах, я вважаю, що це як позитивний результат. Швидше наявність результату, ніж його відсутність. Хоча, звісно, зараз інтриг дуже багато.
Буквально сьогодні Радіо Свобода повідомляє, що низка країн там відмовляється вже від участі. Думаю, що ми більш повний перелік вже побачимо безпосередньо до дня початку саміту. Бо, наголошую, для мене інтригою, наприклад, залишається до сьогоднішнього дня присутність Китаю. Ну, слухайте, ви якийсь другий ефір в нас в ефірі, так, китайський так. Оптиміст. Уже і тоді вони казали, що не прийдуть. Нещодавно вони з Зеленським такими різкими заявами обмінялися, ну, так. Нібито, що вони не їдуть, а ви от досі ставите на те, що тому, може бути. Справа в тому, що ми говорили також, і про це питання з колегами проговорювали, і ми доходимо думки про те, що як мінімум якийсь спецпредставник, от просто спостерігач китайський, на цьому саміті має бути. Тому що дуже багато питань, які будуть вирішуватися, і вони в інтересах Китаю. Та ж сама енергетична ядерна безпека. Китай постійно заявляв про те, що він проти використання будь-яких засобів масового знищення населення на земній кулі. Він постійно в цьому питанні сперечається із Росією. І доволі серйозно, нехай кулуарно, але сперечається. Згадайте візит Сі Цзіньпіна до Москви у 2023 році, після його чергової там інаугурації на посаді очільника комуністичної партії Китаю. Він вже був перерваний доволі несподіваний, він не завершився. Він, наприклад, не зустрічався з комуністами російськими, а Путін особисто проводжав його в аеропорту. Чому? Тому що Сі наполягав на тому, щоб Путін не розміщував ядерну зброю на території Білорусі. Це було дуже суперечливим питанням. У їхніх двосторонніх відносинах воно й донині залишається. А якщо це питання вирішується на саміті, то чому, за логікою речей, не повинен бути там присутній хоча б якийсь представник? Звісно, моя амбітна ціль, аби там зустрілися Байден із Сі, це, ну, виглядає зараз якоюсь фантастикою, але як мінімум хтось із китайської сторони там точно має бути. Пане Валерію, а якщо говорити загалом перейти від Китаю до Європи, там відбулися вибори до Європарламенту, і дуже багато заголовків ми бачили останніми днями про те, що ультраправі в різних країнах вони набрали досить велику кількість голосів, тобто вони підібрали. Ну там, якщо, наприклад, мали невелике представництво, то тепер там на декілька представників в Європарламенті буде більше. І це дуже дивно. Це, знаєте, як хайп такий розлетівся мережею. Але коли ти дивишся всю розкладку Європарламенту, от взагалі хто туди пройшов, то ультраправих там, ну, мізери. От їх було в попередньому скликанні Європарламенту, там, здається, 50-60 євродепутатів від ультраправих. Ну, ультраправі, нагадаємо глядачам, що це такі, ну, їх називають проросійськими партіями в Європі. Ну, а тепер їх стало там на 20 більше. От, а ви який основний висновок зробили з цих виборів? І що ці на 20 більше ультраправих в Європарламенті з 700 депутатів, от, взагалі, для України, яке це значення матиме? Ми, на жаль, змішуємо в купу все. На превеликий жаль. Звісно, важко нібито роз'єднати складно вибори до Європарламенту і вибори в окремій країні, яка входить до Європейського Союзу. Але насправді ми ж обираємо Європейський парламент, а не парламент окремо кожної країни. І коли ми кажемо, о, катастрофа, Шольц програв вибори, навіть альтернативі для Німеччини, то це все пропало. Ну, окей, можливо, дещо зміниться в порядку денному в самій Німеччині на майбутніх виборах до Бундестагу, який відбудеться точно не завтра. Це по-перше. А по-друге, а що зміниться в Європарламенті? Європейська народна партія залишається лідером. Колишній Альянс лібералів-демократів за Європу, так вони називалися, також вони в трійці, разом із прогресивними соціалістами. Тобто я, ну, не бачу особисто проблеми взагалі ніякої. А те, що там десь трішки піднімають голову неонацисти в Європі, ну, врешті-решт, це і та ж сама Австрія, і Німеччина. Чому Австрія і Німеччина, ми вирішили, що вони за такий невеликий проміжок часу, 80 років, повністю зміняться, коли там, ну, впродовж дуже тривалого періоду і серйозний відбиток на історичну пам'ять залишив саме Гітлер. Це буде. Це цього нікуди не подінеш, а менше з тим, ну, на Росії також є націонал-соціалістичні рухи. Тому вони присутні, на превеликий жаль, в багатьох країнах. Але це не означає, що вони сьогодні беруть владу. Європарламент залишається проукраїнським, тому в цьому питанні я не бачу ніяких проблем. Ну, ми можемо так само задати, що і пані Мелоні, де проходить сьогодні, буде проходити 13-го, 14-15-го саміт Великої Сімки, вона в політику прийшла саме з політичної партії з поглядами близькими до фашистських. Або з фашистськими поглядами. Сьогодні, ну, вона займає абсолютно помірковану позицію. Тому я, ну, не поспішав би. От... А в чому взагалі її феномен? Тому що вона здобула на цих, скажімо так, її група на цих європарламентських виборах ще більше, ніж в 22-му році, на тих виборах, які привели до влади. Вона займає набагато більш проукраїнську позицію, ніж середня температура по Італії.
І разом з тим ще збільшує свою підтримку. Ну, я її десь порівнюю зараз із Лепен, її історією політичною, тому що саме її політична сила у Франції також набрала багато голосів. Вона фактично виграла французький кейс, французький трек. І також, як на мене, на проукраїнській риториці і на протистоянні саме російській агресії. Боже, ми ж Ліпен завжди звикли асоціювати з пропутінськими. Знаєте, кілька її останніх заяв. Вони, вибачте, вони минулого року вже нарешті закрили той кредит, який їм Путін видав у 2013 року. Але Ліпен зробила кілька заяв, які, як на мене, її суттєво додали, засудивши російську агресію в Україні. І тому тут примітивне політиканство, яке працює в умовах виборів. Ну, врешті, зверніть увагу на Трампа, який також зараз активно говорить про те, що він буде бомбити Пекін і Москву, якщо раптом що станеться. А хто очікував, що спікер Палати представників Джонсон буде тиснути на Байдена, аби той дав ширший дозвіл на використання їхньої зброї для ударів по Росії. Ну, це взагалі видається нонсенсом. Той, який не міг півроку фактично винести так, або організувати голосування на підтримку військової допомоги України. Тому мені так складається, що все-таки у Європі риторика антиросійська, вона додає сьогодні політичним лідерам, які її використовують у виборчих кампаніях, і виборець розуміє загрозу, яка є на сьогоднішній день. На жаль, це відбувається не так швидко, свідомість змінюється, але не так швидко. Втім, деякі такі історії, як, наприклад, в Австрії і в Німеччині, де перемагають, ну, набирають більше, скажімо так. Так буде коректніше. Політичні сили, які сповідують більш такі ультраправі, м'яко скажемо, а я скажу неонацистські погляди, на жаль, є. Ну, так само, як Віталій. Пане Валерію, щоб закрити тему з Європарламентом, ці вибори до Європарламенту, оновлення Європарламенту, вони потім спонукають. Немає оновлення, перепрошую. Ну, я перепрошую, я дозвольте вас переб'ю, немає оновлення Європарламенту. Він перезавантажився, він залишається проукраїнським, як і був. Ні, я маю на увазі по факту. Ну, є депутати, які йдуть зі своїми програмами до виборців, і по суті, що відбуваються вибори в Європейському Союзі, але це спонукає до того, що потрібно буде обирати і нового голову Єврокомісії. От останні роки головою Єврокомісії була Урсула фон дер Ляєн з досить чіткою проукраїнською позицією. Там, зокрема, дуже великі фінансові допомоги, от ті, що розділені по 1,5 мільярда доларів на рік Україні, точніше, навіть на місяць. У нас був від Єврокомісії одного року транш в 13 мільярдів доларів, там розбивали по мільярду на місяць цю фінансову допомогу. Ви зараз, які прогнози щодо виборів голови Єврокомісії у вас, і чи це може бути знову Урсула фон дер Ляєн, людина з такою чіткою проукраїнською позицією? Може, я не виключаю цього. Шарм-Мішель там з нею активно бореться, аби вона не переобралася. Розцінюється, ну, те, що я бачив особисто там свого часу, в тому ж самому Альянсі лібералів демократів за Європу, з яким свого часу ми працювали. Це дуже цікава внутрішньополітична боротьба, яка відбувається всередині самих політичних сил і між ними, і в Європарламенті, в тому числі, яка є показовою демонстрацією розвиненої демократії. Бо ми, ну, звикли дивитися на це все як, знаєте, такий тераріум, де політики пожирають один одного. Ну, в Україні зачасти так і відбувається. В Європі це доволі все в цивілізаційний спосіб. І враховуючи те, що дійсно більшість у Європарламенті залишається проукраїнською, там ніхто ніколи не виступав, я не бачив жодного вислову, спрямованого проти України, то навіть у випадку іншої кандидатури, аніж Урсула фон дер Ляєн, то я не бачу загроз для нас взагалі. Тим паче тут моя думка збігається з думкою багатьох моїх колег. Те, що ми проговорювали, і те, що вони окремо висловлюють свої міркування з цього приводу, то я кажу так, слава Богу, ми от європейські вибори до Європейського парламенту можемо просто спокійно перегорнути і рухатися далі. В цьому сенсі загроз немає ніяких, тим більше позиція і Європейської комісії, і Європарламенту загалом, та Європейської ради щодо окремих політиків, які можуть шкодити нам дуже серйозно в цьому сенсі, вона послідовна, вона прагматична і вона зрозуміла, чого лише вартують останні заяви про те, що Угорщину навіть можуть виключити з Бухарестської дев'ятки. Бо їхня позиція, вона не дуже прийнятна для загалом лідерів Європейського парламенту. Ми пам'ятаємо наприкінці минулого року, як поставили на місце Орбана. І навіть сьогодні політична сила його на виборах до Європарламенту фактично зазнала фіаско. Тому здорові тренди в Європі є. І навіть історія з переобранням або обранням нового очільника Європейської комісії, ну, навряд чи нам несе якусь загрозу. Але разом з тим Угорщина їде на саміт миру, правда, в особі Сіатлі? Так, але і показує те, що ця заява була зроблена в Москві.
дуже також в Росії, перепрошую, це на економічному форумі, якщо не помиляюсь. І це все означає, що все-таки консолідована позиція Європейського Союзу загалом по відношенню до Європи вона є. Єдине, звісно, що хотілося б швидкості таких рішень, ну, рішень, бо нас часу, на жаль, не так багато, на превелике жаль. Дякуємо, пане Валерію. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був гостем прямого ефіру «1+1».